мов єдиний лікувальний засіб, який неможливо замінити іншими медичними препаратами. Потрібно лише декілька хвилин, аби пройти реєстрацію, обстеження, а потім сам забір крові. Так до збору крові долучилися у селі Росошинці. Випав такий день, що знаходиться на даній амбулаторії забір крові. На даний момент, коли ми зіткнулися з пандемією ковід, і коли всі амбулаторії закриті, лікарні закриті, а кількість хворих росте щодня, і ця кров стала настільки цінною, що це призвело до того, що її запаси, які були роками, можливо сказати, накопичувалися, дуже швидко використовувалися. Донором може бути людина віком від 18 років, вагою більше 50 кілограм, яка не хворіє гепатитом, не приймає антимікробні препарати та антибіотики, та у якої немає татуювань. Не вперше прийшов на станцію і Роман. Хочеться просто допомогти людям. Зараз, мені здається, це важливо. Це було важливо і в мирний час, і зараз, я думаю, це доволі важливо. Допомогти просто хочеться людям і все. Тому основна причина. І тут буквально рядишком я з 8-го дому підійшов, здав кров і все. Вперше здає кров Яна. Пішла на її здачу свідомо. Говорить, у такий нелегкий для країни час потрібно допомагати людям. Я вважаю, що кров зараз в нас в Україні, дефіцит крові у нас. І дуже потрібно, особливо якщо наші хлопці зараз воюють, то туди також дуже треба кров. І, помимо цього, і діткам, і дорослим всі потребують в цьому. Перед здачею крові не можна вживати алкоголь та потрібно поснідати, а з собою взяти паспорт та ідентифікаційний код, зазначають лікарі. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».